Доброго ранку, 7.30. На Суспільному мовнику «Я Поділля», випуск новин п'ятниці, 13 грудня. Студії ведуча Світлана Поробок. Бездорожня транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції, розповідає старший інспектор служби Людмила Чернилевська. За її словами, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці та в Хмельницькому патрульні виявили водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 62 виклики. Порушень правил дорожнього руху поліцейські за ніч зафіксували 59 випадків. 6 пологів прийняли за ніч медики Хмельницького перинатального центру. Народилося 7 дітей, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це 3 хлопчики та 4 дівчинки, з них одна двійня. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 150 грамів, найменша – 1 кг 700 грамів. У Старокостянтинові створюють міську об'єднану територіальну громаду. Про це каже Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, на сесії міської ради 10 грудня місцеві обранці прийняли рішення про приєднання до Старокостянтинова перших 2 сільських рад – Деснянської та Вербобородинської. Сесія одноголосно наша проголосувала міська. Ну і ми зараз будемо чекати їхньої другої сесії, зараз їм дамо рішення, що вони провели другу сесію, і ми вже створили об'єднану територіальну громаду. За словами Миколи Мельничука, до 20 грудня процес об'єднання міської ради та 2 зазначених сільських рад буде завершено і створено Старокостянтинівську міську ОТГ. 18 дітей-порушників перебувають на обліку в ювенальній превенції Національної поліції в Хмельницькому. Це переважно діти від 15 до 18 років, каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мельник. Крадіжки різноманітні, також адміністративні правопорушення – це куріння, розпиття спиртних напоїв. Тобто, якщо дитина протягом року двічі попадала до правоохоронців і були складені 2 адміністративних протоколи, автоматично така дитина стає на профілактичний облік до відділку поліції. Це діти з досить хороших сімей, де і повний склад сім'ї – тато і мама. Світлана Мельник додає, на обліку служби у справах дітей перебуває 45 сімей з Хмельницького, що опинилися в складних життєвих обставинах. Найстаршій слухачці Славутського університету 3-го віку Олені Георгіївні Логвінович пішов 93-й рік. Жінка вивчає англійську, основи комп'ютерної грамоти, культурологію, краєзнавство та займається аеробікою. Крім цього, відвідує 3 славутські клуби – «Активне довголіття», «Надвечір'я» і «Джерело душі». Студентка, яка розміняла сотий десяток років, нарікає – занять замало, особливо з осторожчої гімнастики. Секретів довголіття колишня вчителька біології каже – не знає. Ні, який секрет? Секрета немає в мене. Так… Звичайне життя проживаю, ну ніяких ізисків, дуже скромно ми все життя жили, тому що війна, тяжкі часи, я вже звикла до економії. Овочі, фрукти, м'яса небагато, треба рухатись. От. Літом на річці, як починається чистий четвер, я вже на річці купаюсь. З чистого четверга все літо і майже до снігу, як сніг падає. Проректорка Славутського університету 3-го віку Світлана Пустовєтова розповідає, при вступі в університет абітурієнти заповнюють анкети. Коли 92-річна Олена Логвінович подала свою анкету, ніхто не повірив, що жінка розміняла сотий десяток років. Нас це дуже здивувало. Я особисто навіть не повірила, що їй стільки років. Я не думала. І всі наші слухачі університету були здивовані, коли ми дізналися, що їй стільки років. Можливо, навіть вона ще запалила оцим своїм ентузіазмом і цим бажанням бути такою активною, бути такою життєрадісною, що всі зараз потягнули сюди і беруть з неї приклад. Вона ще жодного заняття не пропустила. Чи холодно, чи жарко, чи жара, чи холод, чи роботи от на дачах в людей. Вона і там попрацює, і обов'язково пройде на заняття. Сюжет про 92-річну слухачку Славутського університету 3-го віку Олену Логвінович дивіться в наших випусках новин наступних о 8-й годині. Наш випуск на цьому завершено. Далі на каналі «Я Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрічаємося о 8-й годині.